Всім привіт! Хочу вам показати безкоштовний матеріал для посадки лохини. У нас є тут такий невеличкий сосновий ліс. І є тут дуже багато сосен, ось таких, які вже давно лежать, вже трохи перегнили, які можна використати під дренаж для лохини. Тобто нанести траншеї можна збирати і скидати все це гілля і стовбури. То їх тут просто дуже багато. Заодно можна зробити чистку і зекономити на субстраті для дренажу. Це прекрасний варіант. Це все плануємо позбирати і використати на нашій плантації половні. Ось вони вже тут стоять довший час. Навіть такі колоди можна розпилювати, шкірою розділяти на дрібніші. І все це складувати посадкову траншею для лохини. Ось так. Друзі, ось яка в нас вийшлося за декілька годин кількість сосен таких перегнилих. Ідеальний варіант для лохини.